Курортна зона Шаян – одне з найвідвідуваніших туристами місць на Закарпатті. А це її центральна вулиця, і навряд нею пишаються місцеві. Наразі вона вкрита ямами і давно потребує ремонту. Однак наразі на неї та ряд інших чекає оновлення. Зокрема, мова йде про два капітальні ремонти доріг у населеному пункті Шаян. Там ми будемо реконструювати центральну частину дороги, яка, ви знаєте, знаходиться сьогодні у досить плачевному стані. Оскільки це у нас все-таки певною мірою туристична Мекка Хущина, та нам необхідно реконструювати цю центральну частину, зробити її більш просторою, більш красивою. На ці цілі постанови по нас соціальному економічний розвиток ми отримаємо близько 6 мільйонів гривень додатково. Проектом з реконструкції центральної вулиці передбачено брукування від свердловини 242 до житлового сектору. Мова про ремонт 844 метрів дороги. Крім того, по її обидва боки оновлять і зелену зону. Праворуч попід горою, де розміщено парк, встановлять пішохідні доріжки, нові лавочки та ліхтарі. Кошторисна вартість цього проекту 4 мільйони 656 тисяч гривень. Кабінетом міністрів виділено перший транш у розмірі мільйона гривень. Я дуже вдячний райдержадміністрації, обласній владі, що дбають про Шаян, переживають за Шаян, і тому зараз розпочалися роботи. Проект передбачає і так звані водовідводи. Наразі ж тут з ними критична ситуація. Центральну вулицю під час інтенсивного дощу топить буквально на очах. Ми стали свідками чергових підтоплень. За одну мить погода змінилася і почався дощ. А за кілька хвилин опадів шаянські вулиці були більш схожі на венеціанські. Ливнева каналізація вкрай необхідна селу. Щодо захаращеного каналу, який проходить ліворуч від головної дороги, то його розчищення проектом не передбачено. По цьому каналу, який має трошки такий вид непритязательний, ми домовилися з нашим районним депутатом Іваном Васильовичем Канюкою, що він бере на себе цю справу і приведе його до ладу. Окрім центральної вулиці, за рахунок держави відремонтують і церковну. На думку тутешніх, така необхідність є і давно. Вартість її ремонту складає понад 1 мільйон гривень. Відтак, як вже зазначалося раніше, згідно з постановою Кабміну на соціально-економічний розвиток Шаяна, зокрема на реконструкцію двох доріг, спрямовано близько 6 мільйонів гривень.